Цей день студентки називають випускним. Після презентації 6 проєктів жінки отримують сертифікати про завершення навчання. Усі учасниці можуть бути лідерами проєктів з відновлення України, запевняє професор Бернського університету прикладних наук Томас Ронер. Я результатом більш ніж задоволений. Мої очікування абсолютно перевищено. Звичайно, було багато роботи. Ми старалися, щоб ці українки мали хорошу освіту. Студенток розділили на 6 груп. За майже півроку кожна створила окремий проект. З-поміж них – концепція розумного села та будинок для людей з інвалідністю. Це і розробка концепції для будинку для людей з інвалідністю. Це розробка концепції для відбудови зруйнованих шкіл шляхом встановлення модульних будиночків, де навчатимуться, де можуть навчатися учні. Це також розробка концепції дерев'яного, дуже зручного і сучасного модульного дитячого садочка для внутрішньопереміщених дітей в Україні. Це також проєкт, який включає збір і трансфер технологій, які є у Швейцарії. На якомусь етапі команди зрозуміли, що у Швейцарії добре, те в Україні заборонене. Мова про дерев'яний модульний дитсадок. Згідно з українськими нормами, освітні заклади можна будувати лише з цегли. Для адаптації законодавства під європейський досвід учасниці проєкту звернулися до освітнього омбудсмена. Якщо таку деревину перед тим, як починати будівництво, обробити, зробити її безпечною, пройти всі необхідні сертифікації, можемо запропонувати і внести до нового законодавства для того, щоб все ж таки можна було такі споруди будувати в Україні. Вартість будівництва залежить від логістики та інфраструктури, але в середньому 500 квадратних метрів будівлі з сонячними панелями на даху, що називається «під ключ», коштуватимуть півмільйона євро. В рази дорожчий проєкт з відновлюваної енергетики, але вже зроблені кроки для його впровадження. Найголовніше, що ми сьогодні досягли, це ми встановили зв'язок між водоканалом міста Цюрих і Житомирським водоканалом для тісної співпраці. Мова про біогазові установки на водоканалах. Досвід Цюриху безцінний. Якщо знайдеться інвестор, цим зможе похвалитися і Житомир. Це і скорочення викидів СО2 в природу. Це вирішення проблеми утилізації цього мулу, котрий утворюється після очищення стічних вод. Це і економічна вигода, тому що біометан, котрий виробляється на біогазовій установці, його можна безпосередньо використовувати на потреби, на закриття енергетичних потреб, саме роботи очисних споруд. Учасниці готові працювати у пошуку донорів, щоб втілити концепції. А кількох студенток Томас Ронер планує залучити до наступного проєкту з навчання біженок. Ми стартуємо 23 жовтня, нам надіслали 80 заявок. Ми маємо їх опрацювати і, можливо, студентів цього року ми запросимо як коучів для наступного. Така кількість заявок надійшла ще до офіційного оголошення набору. Організатори планують розширити програму проєкту, щоб українки вчилися також відновлювати сільське господарство та екосистеми, які фактично знищені російськими загарбниками. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».